Студія, на жаль, поганий зв'язок. Я не почув власне точно ваше питання. Я розповім про те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності. Ось зараз прошу оператора показати. За моєю спиною видно великий кордон правоохоронців, внутрішніх військ та беркутівців, які оточили Жовтневий палац і підступилися до однієї із барикад Майдану Незалежності. Їх там щонайменше 5 сотень, і вони, судячи з усього, готуються до наступу. Людей на Майдані Незалежності зараз постійно більше, незважаючи на те, що перекрили метро, власне, взагалі все в Києві, незважаючи на те, що перекриті практично усі автомобільні шляхи навколо Майдану. Під'їхати сюди зараз можна лише з боку Софіївської та Михайлівської площі. Людей стає більше. І ось саме зараз тут зі сцени виступають лідери опозиції. Вони переконують, що протестувальники сьогодні праві, правда, на їх боці, тому що вони кажуть, що правоохоронці першими застосували спецзасоби. Це конкретно кинули світлошумову гранату під ноги протестувальників. І опозиціонери кажуть, що люди повинні, незважаючи ні на що, залишитися на Майдані Незалежності і захищати його. Тим часом беркутівці зайняли також Європейську площу, підійшли до барикади з боку Європейської площі. Активісти зараз готуються до можливого нападу. Зокрема, вони барикадують вхід до станції метро Хрещатик та Майдан Незалежності, тому що бояться, що звідти правоохоронці можуть вийти прямо у самий центр Майдану. Розповім також, що відбувалося напередодні. Сьогодні близько 3-ї години беркутівці досить технічно розділили протестувальників на дві основні частини. Одну у Маріїнському парку, іншу на вулиці Інститутській. Обидві частини відтіснили. Ми бачили, на вулиці Інститутській при цьому були дуже жорстокі сутички. Правоохоронці застосовували багато гранат зі сльозоточивим газом та гумових куль. Протестувальники, в свою чергу, кидали у них камінням, фаєрами, коктейлями Молотова, вибуховими пакетами та фаєрверками. В результаті все-таки «Беркут» пішов у сильну атаку людей разом з нашою знімальною групою, відтіснули до Пловського узвозу. І таким чином їм довелося просто піти повернутися на Майдан, тому що повернутися до своїх товаришів не було можливості. І майже в цей час, схоже, відбулося біля Маріїнського парку. «Беркут» також пішов у атаку, людей відтіснули до станції метро «Арсенальна». Там теж відбувалися досить серйозні сутички, там наразі є багато розбитої бруківки і багато слідів від вибухів світлошумових гранат. І після того, як беркутівці зачистили Маріїнський палац, частина євромайданівців залишилася у будівлі поруч. Беркутівці їх оточили і вивели звідти близько 30 чоловік. У цьому їм допомагали молодики характерної зовнішності, так звані тітушки. Вони, до речі, дуже агресивно ставилися до журналістів, в тому числі до нашої групи, які намагалися зняти їх, власне. І цих людей вивели і сказали, що вони заарештовані за підозрою у масових заворушеннях. Таким чином, зараз якраз о 6-й годині закінчується той час, який правоохоронці дали протестувальникам на те, щоб звернути протест. Поки що тут ситуація мирна, але вона потроху напружується. Ми будемо і надалі відслідковувати ситуацію і обов'язково її вам повідомляти. Дякую, студія.